Добрий вечір. Сьогодні середа, 31 жовтня, зараз 17 година і час для чергового випуску новин на ЮА Чернігів. У студії Ольга Конопецька-Пліхова. Сьогодні в 13 селах області відключили газ через аварію на газопроводі. На ньому виявили корозійні пошкодження, пояснюють в Чернігівгазі. Відключені близько тисячі побутових споживачів. Коли газ повернеться в оселі та як тим часом грітимуться селяни, розкаже Альона Макаренко. У селі Кархівка Чернігівського району зранку працює бригада аварійної газової служби. Заходимо в кожну хату, у кого газ є, перекриваємо краник, предупреждаємо разом, що абонентам, що відключаємо газ. Кархівка – одне з 13 сіл області, де сьогодні відключили газ. 12 у Чернігівському районі – це Гірманка, Жукотки, Селянська Слобода, Шеберинівка, Левоньки, Левковичі, Кархівка, Малійки, Ведильці, Скугарі, Пльохів, Антоновичі і село Гута на Рібкінщині. 29 жовтня, десь біля 16 години, на електронну адресу нам прийшло повідомлення від ПАТ «Чернігівгаз» про відключення газу. І учора, це 30 жовтня, відповідальним за газ Кугмиром Микола Вікторовичем було розміщення оголошення по всьому населеному Кархівському Старостинському округу. По дошках оголошення біля нас теж є оголошення про відключення газу. Причина відключення – ремонтні роботи на газопроводі. Повернути газ мають з 1 по 9 листопада, написали в оголошенні. Ремонт, ну так нехай ремонтують, даю все, що ми зробимо. Будемо підштапити груби, подождемо вже 9 днів. Другого виходу нема. Так а що робити, як треба? Що ж робити? Будемо вже щось придумляти, будемо топитися дровами. Що ж вимерзти чи що? Фахівець із зв'язків з громадськістю Чернігівгазу Наталія Свериденко каже, аварію виявили на газопроводі в 70 кілометрах від Чернігова. Виток газу усунули, наклавши бандаж. І прийняли рішення відключити газопостачання до населених пунктів. Пошкодження було виявлено позавчора. Сталася, ну, можна сказати, аварійна ситуація – це корозійне пошкодження труби з подальшим витоком газу. Газопровід пролягає від ГРС «Славутич». Ремонтні роботи планують завершити до 2 листопада. Тоді ж почнуть пускати газ до населених пунктів. Це, власне, аварійно-ремонтні роботи, коли буде ліквідовуватися це пошкодження, лататися, можна сказати, газопровід, і триватиме до п'ятниці, так, ну, як би планують наші співробітники. В п'ятницю вже будемо пускати газ на домогосподарство. Альона Макаренко, Євгеній Добня. Новини на ЮА Чернігів. Сьогодні у Новозаводському суді Чернігова заслухали свідків у справі зруйнованого будинку на Попудренка, 16. 12 грудня 2016 року обвалилась частина стіни житлового будинку. Тоді загинула 25-річна Анастасія Дерев'янко. Одна людина була травмована. З аварійного будинку відселили 196 мешканців. У службовій недбалості, через яку стався обвал, обвинувачують колишнього керівника комунального підприємства Новозаводське В'ячеслава Ніколенка, на балансі якого знаходився гуртожиток. Наша знімальна група була сьогодні на засіданні суду. Свідчення давали працівники комунального підприємства. Суддя Ірина Цибенко дозволила знімати засідання, висвітлювати покази. Свідків можна буде, коли допитають всіх. На це може піти кілька судових засідань. Сьогодні Чернігівська Десна зіграє з Луганською Зорею у 1/8 етапу Кубку України. Гра розпочнеться на стадіоні імені Гагаріна о 19:30. У разі перемоги підопічні Олександра Рябоконя вийдуть до чвертьфіналу Кубку України з футболу. Попередній поєдинок між обома командами відбувся 26 серпня цього року. Тоді у Запоріжжі з рахунком 0-2 перемогу святкувала Десна. І цього тижня 24-річного нападника Десни Дениса Безбородька визнали найкращим гравцем 13-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Він першим з чернігівської команди здобув таку нагороду. Про те, як форвард починав грати у футбол та про що мріє, знає наша Олександра Денисенко. 27 жовтня. Десна грає з Маріуполем. На 5-й хвилині матчу чернігівський нападник Денис Безбородько відкриває рахунок. Ще один гол у ворота Маріуполя Денис забиває на початку другого тайму. Цей дубль приносить деснянцям перемогу з рахунком 2-0. Денису Безбородьку – звання найкращого гравця 13-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Про те, що став найкращим, дізнався з інтернету, каже Денис.
Друзі мені прислали, кажуть, ну ми поздравляємо тебе. Я говорю, да, где знайшли, где що, може, тільки це фейк или что-то еще. Ні, реально, зайшов на сайті УПЛ було. Поэтому очень приятно. Знаете, там Шахтер, Динамо, там может еще одна-две команды и все. Лучших игроков-то только оттуда выбирать, а тут з Десни, как бы, и еще тем более я. Ну. Денис каже, найяскравішим спогадом за футбольну кар'єру для нього став матч в Лізі Європи, коли в грудні 2016-го форвард у складі Луганської «Зорі» грав проти Манчестер Юнайтед. Собрався 35 тисяч, це було просто незабуваємо. Представляєте, ну, це такі емоції, ти виходиш, і спочатку пару хвилин не розумієш, де ти знаходишся, а потім вже, как бы, ага, я ж футбол тут вийшов грати. Про те, як Денис починав грати у футбол, добре пам'ятає його перший тренер Сергій Бакун. Каже, батьки привели хлопця, коли йому було 6, хоча зазвичай дітей набирали з 8 років. Уже тоді тренер бачив у нього потенціал. Був такий підвіжний, координований мальчик, внимательний. Видно, що йому дуже подобалось, тому що посещав заняття він регулярно, не пропускав. Сергій Бакун пригадує, форвардом Денис був не завжди. На своєму першому міжнародному турнірі йому довелося захищати ворота, бо тоді вони залишилися без голкіпера. І от прийшлося мені поставити його ворота. І він стояв, ми, по-моєму, ми навіть цю гру виграли. Мені він дуже подобався. Можна було його перекваліфікувати ще тоді вратаря, але думаю, що я не допустив ошибку. Ще з тих часів у нього з'явилася мрія, каже Денис Безбородько. Хочу вийти, зіграти в Лігі чемпіонів. В 6 років я прийшов на футбол, потім почав дивитися по телевізору матчі Шевченка-Мілана, коли він в Лігі чемпіонів там грав. І така мрія на всю життя – зіграти в Лігі чемпіонів. Перед тим, як зіграти у Лізі чемпіонів, Денис мріє стати найкращим бомбардиром чемпіонату України. Зараз на його рахунку 4 голи у 7 матчах за Десну. Лідирує в гонці бомбардирів гравець Шахтаря Жуніор Мораес із 10 голами. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Чернігівська міська рада прийняла програму сприяння забезпеченню новим житлом мешканців непридатних для проживання застарілих будинків. Хто і коли зможе переселитись у нові квартири? Про це сьогодні у студії «Теми дня» розкажуть Сергій Калюжний, начальник управління архітектури та містобудування Чернігівської міської ради, та Роман Миколаєнко, начальник юридичного відділу Чернігівської міської ради. Дивіться у прямому ефірі о 19:20. Питання ставте за телефоном 67-87-33, код Чернігова 0462. Перед тим о 19:00 буде підсумковий випуск новин. Побачимось.